Відтепер і в Україні. На український ринок вийшов найбільший у світі оператор мобільного віртуального зв'язку. Із сім-картою цього оператора можна зателефонувати без будь-яких обтяжень для бюджету користувачів мобільних послуг. Девиз Лайка Мобайл – это «Звони как дома» или «Чувствуй себя в сети Лайка Мобайл как дома». И такая возможность появляется и для украинских пользователей мобильной связи. Такий оператор актуальний для українців, адже по всьому світу живе наша багатомільйонна діаспора. І спілкування з рідними, які знаходяться за кордоном, буде значно доступнішим для українського споживача. Ми виходимо на український ринок для наших клієнтів, аби родина та друзі, які опинилися в різних країнах, могли без перешкод спілкуватися один з одним щодня. Прихід на ринок оператора також забезпечить популяризацію України у світі. Лайка Мобайл будет рекламировать Украину в 22 странах, там, где она уже присутствует. Таким образом, мы получим рекламу для страны, где Украина будет показана в привлекательном свете для туризма, для инвестиций, для работы и жизни в нашей стране. Для українців оператор пропонує єдиний пакет за 130 гривень за місяць. У нього входить 16 гігабайт інтернету, 300 хвилин дзвінків та 300 смс.